Чому постраждали туристи на Карибах? Які монети будуть присвячені Брекзиту? Та чому різдвяна маса в Парижі змінить традиційну локацію? Про це та інше далі в нашому огляді. На Карибах зіткнулися два круїзних лайнери. Сталося це поблизу мексиканського острова Косумель. Внаслідок зіткнення в одного з кораблів знесло частину корми. Щонайменше шестеро пасажирів дістали незначні ушкодження. Їх уже оглянули лікарі. Загалом на лайнерах перебувало кілька тисяч осіб. Що спричинило аварію, не повідомляють. Одразу кілька потягів зайнялося на залізничному вокзалі в Йоханнесбурзі у Південно-Африканській республіці. Густий дим від пожежі помітили навіть на околицях міста. Вогнем знищено з десяток вагонів. Пожежа сталася, коли потяги стояли у депо, тож ніхто не постраждав. Причину займання з'ясовують. Тим часом на заході європейського континенту вирує шторм Ельза. Стихія принесла сильні зливи, які подекуди призвели до численних зсувів ґрунту. В Іспанії та Португалії загинуло четверо осіб. Ще одна людина зникла безвісти. Близько сотні людей евакуювали. В іспанській метеослужбі попередили про подальший розгул негоди протягом наступних кількох днів. На півдні Англії через сильні зливи частково затопило автошляхи. За дві доби в регіоні випало понад пів метра опадів. Місцеві водії виклали в інтернеті відео, як їм доводилося пересуватися затопленими дорогами. Призупинено роботу залізниці. Подекуди після злив обвалився ґрунт. Десятки працівників МНС відрядили розчищати рельси. Про постраждалих не повідомляють. Ботів, які працювали на Дональда Трампа, видалили мережі Фейсбук і Твіттер. Фейкові облікові записи маскувалися під звичайних американців і поширювали повідомлення на користь президента. У Фейсбуці появу фейкових сторінок пов'язують із компанією Epoch Media Group, яка базується у США. Раніше компанія Фейсбук видалила три мережі ботів, пов'язаних із російською так званою фабрикою тролів. Королівський монетний двір Британії випустить 10 мільйонів монет, присвячених Брекзиту. Кожна вартістю 50 пенсів. На зворотному боці буде гасло «Мир, процвітання та дружба з усіма країнами» і дата Брекзиту. Пам'ятні монети поширять у день офіційного виходу країни з Євросоюзу – 31 січня 2020 року. Це вже третя спроба уряду випустити такі монети. Їх виготовляли до 29 березня, а потім до 31 жовтня. Однак щоразу через відтермінування Брекзиту їх доводилося переплавляти. У Нотр-Дамі цьогоріч не правитимуть різдвяної меси. Через квітневу пожежу богослужіння перенесли до іншого середньовічного собору у Парижі – Сен-Жермен-Ло-Серуа. Туди з Нотр-Даму перенесуть знамениту готичну скульптуру Божої Матері з Ісусом на руках, яка вціліла після пожежі. Донині понад 600 років парижани зустрічали Різдво в Нотр-Дамі. Винятком стали лише роки Французької революції.